Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звуть Анна Шершин. До вашої уваги найголовніші новини за день сьогоднішній, 29 березня. Нині ви дізнаєтесь про таке. Вибори не за горами. Думки закарпатців. Порушення виборчого процесу. Звід опори. Дочекалися оновлений ДНЗ. Нагородили закарпатців. Урочистості вода. Кияни на Закарпатті. Спортивні збори. Продовж доби 28 березня російські окупанти 7 разів обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил. При цьому 4 рази застосували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Втрат серед українських захисників немає, однак розвідка повідомляє про знищення 3 окупантів, пише прес-центр штабу операції об'єднаних сил. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню. Цими днями мережу сколихнуло повідомлення про знайдену на узбіччі дороги на вулиці Київській відрізану голову собаки. Мукачівці підозрюють, що це робить живодер, адже нещодавно в тому ж місці знайшли порізаного гострим предметом кота. Ймовірність того, що тварину збив потяг, відкидають, адже іншу частину тіла так і не знайшли. Одна з зоозахисниць повідомила, що буде звертатись до поліції. Співробітники управління захисту економіки в Закарпатській області Нацполіції викрили 5 громадян, які організували на території Тячівського району діяльність мережі гральних закладів. Ті маскували свою діяльність під вивісками державних лотерей. Деякі працювали за закритими дверима без жодних вивісок та ознак роботи. У межах провадження було задокументовано протиправну діяльність та встановлено організаторів нелегального бізнесу та інших учасників, що забезпечували цілодобове функціонування гральних закладів. Під час проведення санкціонованих обшуків було вилучено 86 одиниць комп'ютерної техніки, більше 36 тисяч гривень, 750 євро та 1500 доларів США, документацію та чорнові записи. В ході проведених обшуків у гральних закладах вилучено 86 одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, грошові кошти у національній та іноземній валютах. Після завершення ряду експертиз, які безпосередньо обумовили таку тривалість досудового розслідування, було вже здобуто правоохоронцями додаткові докази причетності учасників ОЗГ до злочинної діяльності. На Закарпатті затримали членів організованого злочинного угрупування, яке підозрюють скоєні понад 40 злочинів. Про неправомірну діяльність учасників групи вперше стало відомо минулого року під час розслідування підпалу гаражного приміщення, що належало жителю Берегівщини. Підпали, пограбування, а ще опір та нанесення тілесних ушкоджень співробітнику поліції. Це не весь список орудування бандитського угруповання на Закарпатті. Їм інкримінують понад 40 злочинів. До об'єднаного злочинного угруповання входять 10 чоловіків від 26 до 46 років. Всі вони мають судимості, дехто навіть неодноразово. Вони є жителями Ужгорода та Ужгородського району. У поліції кажуть, 4 затримали. Це чоловіки 26, 38, 39 та 46 років. Суд вже обрав їм запобіжний захід. У ході досудового слідства правоохоронці встановили, що підозрювані у скоєнні кримінального правопорушення, а також причетні до угону 4 іномарок. 4 чоловікам, які входять до складу злочинної групи, уже повідомлено про підозру у скоєнні ними злочинів, а також суд обрав їм уже міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Зловмисникам також інкримінують крадіжки з автівок шляхом розбиття скла. За місцем проживання фігурантів справи та їх автомобілях полісмени провели понад 20 обшуків, де знайшли речові докази. Знайшли речові докази, а саме гроші, банківські картки, інструменти, оргтехніку, а також партію цигарок без акцизів та зброю без дозвільних документів. Уперше за бандитське угруповування дізналися торік, коли зловмисники підпалили гараж жителя Берегівщини. Тоді там згоріли 3 автомобілі. Інших фігурантів справи співробітники поліції перевіряють на причетність до злочинів. На митному посту Тиса працівники Закарпатської митниці ДФС спільно з прикордонниками припинили незаконне ввезення до країн Європейського Союзу тютюнових виробів. Українець прямував до Угорщини на автомобілі Hyundai у приватних справах. Чоловік проходив митний контроль зеленим коридором. При усному опитуванні заперечив наявність будь-яких товарів в обсягах, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами та підпадають під встановлені законодавством заборони або обмеження при переміщенні через митний кордон України.
України. Однак в ході здійснення митного огляду у транспортному засобі були виявлені 860 пачок цигарок без марок акцизного збору. Тютюнові вироби знаходились в одній господарській сумці та двох пакетах, які були приховані у моторному відсіку під капотом автомобіля в спеціально обладнаних конструктивних порожнинах автомобіля. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Автомобіль вартістю понад 176 тисяч гривень та цигарки вилучено. Напередодні виборів президента наші журналісти провели невелике опитування жителів обласного центру. Чи підуть голосувати, як налаштовані, на чесний виборчий процес, чи очікують порушень? Та що робитимуть у випадку, якщо стануть свідками недотримання конституційних прав громадян на виборах? Подробиці у сюжеті. Опитані ужгородці, як люди середнього та похилого віку, так і молодь, на вибори президента України 31 березня 2019 року підуть, аби проявити свою громадянську позицію. Проте усі респонденти заявили, що у чесні вибори не вірять і очікують порушення виборчого процесу, які саме мають свої припущення. Я думаю, що будуть порушення, бо багато кандидатів там, та всі вриються до влади, а така справа. Будуть голосувати люди, яких і немає, які пішли навічно. А як будете діяти, якщо станете свідком такого якогось порушення? Ну, так є правоохоронні органи, там наблюдателів повно, так що вони рішать питання. Ну, звичайно, буде, як і все. Ми ж українці, то де українець, там єврей прячеться. З досвіду думаю, що порушення все-таки будуть. Якщо будуть порушення, то все-таки я звернуся до членів комісії, але знову ж таки, звертаючись до досвіду, який в мене був колись, думаю, що це не дасть вагомого результату. Але звертатися все-таки потрібно. Запрошення на вибори отримую, буду йти на вибори. В плані зіпсування бюлетенів або їх відсутність. Я сповіщу або координатори, які там будуть, або якщо ні, то викличу поліцію. Вперше за часів незалежності України підписано меморандум між ЦВК та Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини щодо моніторингу виборчих прав під час виборів президента України. Це означає, що представники Уповноваженого спостерігатимуть за виборчим процесом на дільницях, у тому числі і на Закарпатті. Про порушення прав виборці можуть звернутися за номером телефону гарячої лінії, а також електронного звернення, яке розміщено на офіційному вебсайті Уповноваженого ombudsman.gov.ua, а також до громадян Міської приймальні Уповноваженого в місті Києві або представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в відповідному регіоні. Всі контакти розміщені на сайті Уповноваженого. Варто додати, майже 40 звернень з усіх областей країни вже надійшло до Уповноваженого про порушення виборчих прав громадян. Переважна кількість громадян звернулася щодо невключення їх до списку виборців, а також актуальним залишається питання реалізації виборчих прав громадян, які за станом здоров'я не можуть прибути до дільниці. Тобто ми вже маємо ті випадки порушення виборчих прав людей, які мусять нас звернути увагу на те, що є потреби в зміні до законодавства. Нагадаємо, у день виборів президента України 31 березня 2019 року усі звернення громадян, у тому числі і електронні, а також телефонні дзвінки до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, будуть приймати з 7 години ранку до 22 години. За час виборчої кампанії представники громадянської мережі «Опора» подали 23 заяви до поліції. Всі вони стосувалися ознак адміністративного правопорушення. Події в основному стосувалися певних порушень правил агітації. Про це сьогодні в Ужгородському прес-клубі повідомив координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області Ярослав Гулан. Більше у сюжеті далі. Вже завтра день тиші, а це означає, що до виборів президента України залишається всього нічого і напруга тільки зростає. В області вже 30 ДВК отримали виборчі бюлетні. Натомість електорату, щоб скористатися своїм правом голосу, варто запам'ятати кілька важливих моментів. Дуже добре треба пам'ятати про те, що ми переходимо на літній час, тому що були випадки в попередніх виборах, коли люди приходили зарано або запізно. Пам'ятати про те, які документи мати з собою. Це або паспорт України у вигляді книжечки, або ID-картки, або тимчасове посвідчення громадянина України. Це люди, які нещодавно набули якби громадянство, військовий квиток. А от що стосується виборчої кампанії, за цей період область відвідали 7 кандидатів на пост президента. І, звісно, не обійшлося і без порушень. Суттєвих не фіксують. В основному це виявлення агітаційних матеріалів без вихідних даних. Всього за час передвиборчої кампанії спостерігачі «Опори» фіксують 23 порушення. Тут нема кримінального злочину. Ці події фіксувалися певних
порушень правил агітації, за що, якщо поліція доведе суду, що там було порушення, буде відповідальним виписано адміністративний штраф. Кримінальних порушень особисто спостерігачі опори не фіксували. За нашу інформацію, наразі кримінальних проваджень немає і у поліції. А от на Тячівщині та Ужгородщині запрошення на вибори отримали вже померлі громадяни. В силу різних причин реєстр не завжди десь від органів отримує необхідну інформацію, тому, на жаль, такі випадки виникають. Ми закликаємо всіх десь особисто нам повідомляти про такі випадки і повідомляти орган Державного реєстру виборців, давати їм посвідчення про те, що людина померла. Укотре нагадуємо, вибори стартують о 8 ранку 31 березня. Виборчі дільниці закриваються о 20:00. Варто додати, що у разі, якщо ви помилилися під час голосування, маєте дві спроби, щоб виправити свій вибір. Для цього потрібно звернутися до комісії та написати заяву. Прийди і проголосуй, адже від цього залежить, як країна житиме наступні 5 років. А ми продовжуємо наш випуск наступною інформацією. На 004 підготуватися 3 чоловіка. В окружній виборчій комісії номер 69 приступили до роботи з 8 ранку. Тут нині члени дільниць отримують виборчі протоколи та бюлетені, а ще інші необхідні для процесу волевиявлення речі. Канини на кабінки для виборчих дільниць. Будемо прикріпляти самі. Бюлетені ж зберігають з 26 березня у спецприміщеннях, обладнаних сигналізацією. Забирають їх члени комісії по черзі. В супроводі поліцейських везуть на дільниці, таких у ОВК номер 69-133. Голови дільниць запевняють, до процесу готові. Ми все йде організовано, все, що треба вже. Так, на 99% вже все готово. ОВК номер 69 – це Мукачівський, Берегівський та частина Іршавського району. Тут, кажуть, критичних питань не виникало, однак провели чимало замін. Пов'язуються з тим, що майже 90% членів дільниць – новачки. А ще округ включає район, де проживають нацменшини. Секретарі обов'язково мають володіти українською мовою. Це вимоги ЦВК і, в принципі, ми з ними абсолютно згодні. Діла производства, ведення протоколів – це є дійсно вимога дуже актуальна. Друге питання, яке я хотіла підняти, що ось конкретно по Береговському району, скільки ми спілкувалися ось з колегами, вони всі кажуть, що Берегово у нас завжди був район такий проблемний трошки, ось через мовні бар'єри, через якісь етнічні особливості. Але я хочу сказати, що комплектовані дільниці, ми бачимо люди, які працюють, ми бачимо ось цю активність, і ще дуже вдячні. Працюють і в інших округах. Їх в області 6, ну а вже в неділю – волевиявлення. Варто сподіватися, що в області воно пройде спокійно та злагоджено. Цими днями на Ужгородщині між населеними пунктами Підгорб та Дубрівка розпочали капітальний ремонт. Наразі автодорожники вставляють суцільний шар асфальту поблизу села Холмці. Тендер на ремонт був проведений ще минулого року і щойно дозволили погодні умови, підрядник почав роботи. Джерело фінансування – дорожній фонд. Дорогу Підгорб-Дубрівка здали в експлуатацію в 1957 році. З тих пір на ній тільки періодично латали ями. Новий дах, вікна, двері, вся необхідна техніка та меблі. У селі Костелівка, що на Рахівщині, капітально відремонтували дитячий навчальний заклад та добудували приміщення для ще однієї групи. Як виглядає оновлений садок, знають наші журналісти. За словами завідуючої ДНЗ, питання про ремонт та розбудову садочку було болючим для Костелівки протягом тривалого часу. У приміщенні бракувало місць для більше сотні дітлахів. Садочок дуже маленький, на 30 дітей, 32 було по списку, а розрахований він тільки на 16 діточок. Село велике, з кожним роком діточки народжуються і більше, і ми хотіли, щоб нам добудували хоча б ще одну групу. До обласної організації радикальної партії з проханням відремонтувати садок звернулася сільський голова Костелівки Інна Савляк. Жінка розповідає, на клопотання відреагували одразу. Я, як очільниця з цього села, разом із депутатським корпусом та виконкомом Костелівської сільської ради звернулася до партії, радикальної партії Олега Ляшка про те, щоб нам допоміг, виділили кошти для розбудови та капітального ремонту дошкільного навчального закладу. Депутат Рахівської районної ради каже, садочок у Костелівці – це не єдиний заклад, який вдалося відремонтувати завдяки зусиллям представників радикальної партії. Кошти виділені більше, як на 7 об'єктів. Це і садочки, це і школи. І дедалі більше об'єктів реалізовується. І це також завдяки плідній співпраці і
обласної нашої команди на чолі з Володимиром Мельяновичем Шубцем і також депутатам Верховної Ради, які сюди приїжджають. Оцінити роботу ремонтників до ДНЗ завітав перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України народний депутат Василь Амельченко. Я вважаю, що ми маємо зробити все, щоб у кожному українському селі був достойний дитячий садок, щоб у кожному українському селі була амбулаторія, ФАП або лікарня, і школа, в якій замінені вікна, дахи, утеплені фасади. І це збереже витрати місцевих бюджетів на комунальні платежі. За словами очільниці села, вже найближчим часом ремонт у добудованому приміщенні ДНЗ повинні завершити, після чого там буде встановлено всю необхідну техніку та меблі. Європейський Союз виділив 104 мільйони євро, понад 3 мільярди гривень, на виконання проєктів з підвищення енергоефективності Житлового фонду України. Координаторка сектору енергетики представництва ЄС в Україні Ольга Бороданкова повідомила, що фінансуватимуть програми з утеплення будинків для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вона також додала, що Європейський Союз і надалі готовий підтримувати жителів України, які хочуть змінити свої споживчі звички в бік впровадження енергоефективних заходів. Минулої доби на Закарпатті сталося кілька надзвичайних подій, пов'язаних з вогнем. На Ужгородщині та в Рахові двоє осіб отримали опіки внаслідок пожеж у будинках. В Ужгородському районі в селі Велика Добрень власник помешкання, де трапилось загорання, отримав опіки 30% тіла. Ще одного потерпілого, який зазнав ушкоджень за схожих обставин в пожежі, в Рахові госпіталізували з опіками 2-3 ступеня до районної лікарні. На Тячівщині ж з опіками 1 та 2 ступеня ураження нижніх кінцівок, переломом лівої нижньої кінцівки та травматичним шоком ушпиталили жінку 1976 року народження, яка зазнала травм внаслідок вибуху системи газового котла. Причини надзвичайних випадків встановлюють. Нарешті біля села Велятино Хуського району патрульні поліцейські поштрафували двох чоловіків, які палили траву. Любителів чистоти спіймали на гарячому. На громадян було оформлено протоколи і тепер вони мають заплатити штраф за свої порушення. Будьте свідомими та не спалюйте суху рослинність, повідомили в управлінні ДСНС на Закарпатті. Рятувальники попереджають про значну сніголовинну небезпеку в період з 29 березня до 1 квітня у горах на Закарпатті та Івано-Франківщині. За даними Укргідрометцентру, у зв'язку з відлигою 29-31 березня на високогір'ї східної частини Закарпатської та Івано-Франківської областей очікується значна сніголовинна небезпека 3-го рівня, йдеться у повідомленні. Туристів, які планують свій відпочинок на ці дати, просять зважати на небезпеку і за можливості утриматися від походів. За досягнення у різних сферах соціально-економічного життя краю 14 закарпатців отримали державні нагороди. Урочистості з цієї нагоди пройшли у Кам'яній залі Закарпатської ОДА за участі губернатора Геннадія Москаля. Західне у минуле і наші журналісти. Кращих краян відзначили державними нагородами урочисто у залі Закарпатської ОДА. 14 нагород вручив особисто голова ОДА Геннадій Москаль. Почали з президентських, а саме 3 ордени за заслуги 3-го та 2-х ступенів та орден княгині Ольги 3-го ступеня. Очолила колектив Яснянської дитячої школи мистецтв вже з 2000 року. І мої гуцулики зараз радують Гуцульщину, прославляють Гуцульщину на всю Україну. Нас знають багато вже за межами Рахівщини. У нас є етнографічний, фольклорний дитячий колектив. А сама працюю ще живу сценою. Життя моє – це сцена. Я мама 6 дітей, бабуся 5 онуків. І скоро в мене вже буде правнучок. Але я вважаю, що це місія кожної жінки. Знаєте, така героїчна місія – подвигати життя до кращого. За особистий внесок сімом закарпатцям присвоєні почесні звання заслужених у кожній сфері соціально-економічного життя краю. Вітаю ще раз. Прийміть нагороду. І щоб ви нас радували і писали файні картини, ми в будь-який час даємо наш атріум безкоштовно для виставки. Дякую. Я митець, малюю красу, зображу так. Вірю в майбутнє України. Вона довго очікувана. І хочу побажати вам насолоджуватися своїм життям, слухати музику свого серця,
цінувати найцінніше і любити. Любити поза часом. Ці відзнаки дадуть нам стимул, наснаги у тій розбудові української освіти, яка готує майбутніх громадян незалежної суверенної України. Двох закарпатців відзначили почесними грамотами Кабінету міністрів України. Афганці все підтримували, приймали активну участь в Майдані. І тут ми забезпечували охорону, коли був Майдан. Охороняли обласну раду, щоб працівники робили, би то все не розламали. Ну і молодь виховуємо, як виходить, щоб традиції війська були нормально підтримані, щоб наші діти росли мужніми захисниками держави і щастю виконували свої обов'язки, коли це буде потрібно. Слава Україні, слава ВДВ. Один із краян отримав подяку прем'єр-міністра. Загалом президентські, урядові та обласні відзнаки і нагороди отримали 14 закарпатців. Вони йдуть там один-два в указі. Ну, це процес постійно йде. Ми вже коли десь збирається більше 15, тоді ми робимо публічне нагородження, щоб це було і висвітлено в засобах масової інформації, і щоб нагороджені побачили себе, могли щось сказати у відповідь. Тобто робимо у відповідності до внутрішнього церемоніалу. А на завершення урочистостей спільне фото та слова подяки усім присутнім. Київ замість Київ. І аеропорт Тель-Авіва почав правильно писати назву української столиці. Ізраїль долучився до кампанії МЗС України Correct.ua. Відтепер міжнародний аеропорт Бен-Гуріон розпочав використання єдиної коректної назви української столиці – Київ. До цього найбільше литовище Канада, аеропорт імені Лестера Пірсона у Торонто теж змінило транслітерацію українських міст відповідно до національного стандарту України. Чому важливо писати Київ замість Київ? Україна є незалежною вже 28 років, проте й досі назву нашої столиці перекладають на англійську з російської. Саме тому восени 2018 року у Міністерстві закордонних справ розпочали кампанію Correct.ua. Вона має популяризувати написання латинськими літерами назв українських міст. Київ not Київ, Харків not Харков, Львів not Львов. Вже тиждень у Свалявській Поляні проходять збори у київських футбольних команд. Гравці 2008-2009 року народження зіграли між собою товариські матчі. Поспілкувалася з гостями краю і моя колега, тож далі більше. Вже традиційно у Полянській ОТГ проходять навчально-тренувальні збори юних футболістів. Цього року команди також мали змогу позмагатись у товариському турнірі. До нас приїхали відпочивати з Київщини спортсмени, юні футболісти, і ми організували для них тут такий невеличкий турнір на Кубок Поляни, залучивши команди закладів загальної середньої освіти нашої громади. Ми приїхали потренуватися, отримати удовольствие від футболу, найголовніше, щоб діти отримали, общались між собою, грали, отримали, як говориться, були самостійні. В житті. Юні футболісти чітко знають свої завдання під час матчу і працюють над майстерністю гри. Моє функція нападаючого – зігрутися з защитниками і забивати голи. Я граю зліва в полузащиті. Треба давати пас нападаючим і захищати свої ворота. Я граю нападаючим, мої функції – забивати голи та захищати ворота, ну, свої ворота. Серед гравців команд є навіть дівчата. Тренери кажуть, що вони сильні футболістки і ні в чому не поступаються хлопцям. Вона молодець, вона така спортивна дівчинка, вона грамотна, умна. Ну, вона вибрала, їй подобається футбол. Зараз така тенденція, дуже багато дівчинок хочуть займатися футболом. Я коли прохожу, говорю, там, мальчишки, говорю, так і так, ми набираємо футбол, дівчинок більше, ніж мальчиків піднімають. Важливу роль відіграє те, як тренери налаштовують гравців на матч. У них із цього приводу думки різні. Во-первых, психологически, чтобы они верили в себя, верили в командный дух. Потом непосредственно по игре, по позициям играем, по тактике, исходя из команды соперника, кто должен где располагаться во время атаки, во время обороны и так далее. Результат не главное.
Влаштовуємо, щоб вчилися грати в хороший футбол. Ребятам завжди говорю, що вони повинні вийти і показати хороший футбол. Красиву ігру, содержательну, щоб вони виконували ті установки, які... говорить їм тренер. Гравці київських команд тут перебувають уже тиждень. Дні проводять за інтенсивними тренуваннями та радіють, що завітали саме на Закарпаття. Ми сюди часто приїжджаємо. Тут дуже хороші умови для проведення зборів. Хороший клімат, хороший воздух, хороші футбольні поля. Ми сюди вже четвертий раз приїжджаємо, іменно сюди в поляну. Нам все подобається, дуже хорошо. Хороші умови, проживання, питання, воздух. Погода. Спорт у Полянській ОТГ активно розвивається, і дітей, які займаються чи то футболом, чи будь-яким іншим видом спорту, стає все більше. Ми тут успішно розвиваємо футбол. Минулому році відкрили дитячо-юнацьку спортивну школу. Є поки що дві секції – секції футболу і секції волейболу. Плануємо в майбутньому відкрити, розширити контингент дітей і з різних видів спорту, щоб діти мали можливість тренуватися, займатися спортом, розвивати таланти дітей. Такою була остання новина п'ятниці, 29 березня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Облік диких тварин провели таксацію. Екоакція «Майбутнє лісу» у твоїх руках. Наразі це все. Всім дякую за увагу. Залишайтесь з МСТУДІО.